П'ятирічна Каролінка прийшла разом із мамою Наталею за своїм подарунком з нагоди Дня Святого Миколая. В Кривому Розі з родиною мешкає з серпня, а до цього жили в Хмельницькому. Після того, як виїхали з Маріуполя в березні. Тож залюбки прийшли до центру «Я Маріуполь» за своєю порцією гарних емоцій. Адже окрім презенту, на неї та інших маленьких гостей очікувала ще й невелика святкова програма від творчих колективів міста. Поділилися, чим Святий Миколай нагородив дівчинку зранку під подушкою. Звичайно, очікувала свято. Особливо для дитини, вона дуже чекає його. Не очікувала, але була дуже рада. Так? Так. Розкажи. Принесла розукрашку. Пластилін, наклейки. Пластилін, наклейки. І багато цукерок, так? Керівник центру «Я Маріуполь» акцентує увагу на схожості Кривого Рогу та їх рідного міста на березі Азовського моря. Обидва є промисловими центрами. І завдяки всебічній підтримці від військової адміністрації міста та муніципальної влади, нові криворіжці з Приазов'я відчувають себе максимально комфортно та затишно. Завдяки саме місцевій владі та підприємцям, центр «Я Маріуполь» став осередком святкових подій. Наші діточки були дуже слухняні. Більш того, діточки писали листа Святому Миколаю, казали, що вони дуже гарна поведінка, вони дуже хороші, послухняні, і тому сьогодні Святий Миколай їх буде одарувати своїми подарунками. Будуть подарунки для всіх маріупольських діточок без виключення. Це 260 маріупольських діточок і 260 подарунків. Ну, це тільки початок. Наразі у Кривому Розі мешкає більше 70 тисяч нових містян з 15 регіонів України, які прибули через активні бойові дії та російську окупацію. Із них 17 тисяч – це діти різного віку. Всі вони в нашому місті гарантовано отримують всю необхідну підтримку – медичну, соціальну допомогу та адміністративні послуги, розселення в гуртожитках, терцентрах, спеціально обладнаних школах та дитсадках. На свято до маленьких маріупольців завітав очільник міста Юрій Вілкул. Ми разом з підприємцями нашого міста підготували для вас і подарунки, для того, щоб ви відчули це свято, не дивлячись на те, що ви переїхали до нас в місто. Я вважаю, що ви вже нові криворіжці, тому ми і разом з вами і піклуємося і за вас, і за ваших батьків. Завдяки команді Олександра Вілкула, до складу якої входять цивільні та військові, місто-фортецю Кривий Ріг ворог не зміг захопити. І тому всі новорічні та різдвяні свята обов'язково відбудуться. Хоч і не так, як ми всі до цього звикли. А задля безпеки малечі проводити вистави будуть виключно там, де є відповідно облаштовані укриття та в концертному бомбосховищі. Триватимуть дитячі івенти з 19 грудня по 19 січня. Олександр Фефіладєв, Андрій Яковлєв, Перший міський.